Окрім постійних обстрілів і загрози окупації, на українців чекає ще одне випробування – це опалювальний сезон. Як заявила віце-прем'єрка з питань реінтеграції Ірина Верещук, нова хвиля внутрішнього переміщення зі сходу на захід України можлива напередодні опалювального сезону, бо, за її словами, Запорізька область і місто Енергодар в її північно-західній частині фактично відрізані від газопостачання і відновити його поки немає можливості. Через це жителі будуть змушені їхати і шукати притулок на заході України. Також вона додала, що нині зареєстровані тільки 4,5 мільйони внутрішньопереміщених осіб. На ділі ж мова майже йде про 7 мільйонів осіб.